Було це дуже давно. В селі над річкою в горах проживав собі маленький Петрусь. Була весна, і під Великдень Петрусь з батьком запрягли коня і помчали через гори на базар. Виставлю! Тр-тр-тр, стій! Ось вже базар. Поглянув Петрусь. Скільки тут всього? Людей, тварин і ласощі. А десь поза столів вискочила коза. Вона була така вредна, що купці дуже хотіли її позбутися. А Петрусеві вона відразу припала до серця. Він почав з нею гратися. «Яка смішна і жвава!» – подумав Петрусь. «Буде мені подруга!» І повів до батька. «Тату, купіть мені козу! Ви не бійтеся, буду її доглядати!» «Тату, тату, прошу, тату!» «Давай побачу її зуби і ротиці!» «Дивіться, яка гарна!» «Ну, хай вже буде!» І синові на втіху купив козу. «Назвім її Дерезою і покажи мамі!» Тішився Петрусь дорозі додому. Поглянула мама. «А це що купили? Брудне якесь і погане!» А коза й собі не злюбила маму. Побоявся Петрусь, що втратить свою Дерезеньку. І скоренько повів її на пасовисько. Доглядав її як міг. Погрались на поляні. Побігли мостиком. І вернулися додому. А тоді мама повела козу на пасовисько. Що коза шарпне в один бік, а мама в другий. «Знову мене прив'язали. Десь мусить бути і для мене дім». Ніяк не було між ними злагоди. З черги повів козу пасти батько. Голодна коза скік і потягнула батька згори вниз. «Хочу! О, ці ягоди не спілі! Фе! Ох, а ці дуже гіркі! О, подивись, які солодкі листочки! І ніяк їх не дістати! О, добре, мені не їсти, тобі не спати!» «У, ну! Бажай!» «Ну, нарешті ти вже попоїла!» «Ой, моя діду-дідусеньку не пила і не їла!» «Що ти? Як це ти? Я тобі дам! Я розчавлю тебе на перець! Іди сюди! Ну!» «Іди сюди!» Іди, геть! Через свою вередливість коза знову попала в халепу. Вона зовсім збилася з дороги в глибокому лісі. Ой, ой, що мені тепер робити? Куди мені йти? Хто буде мене доглядати?
Рано вранці Петрусь нишком-тишком викрадається з хати шукати за своєю подругою. Дерезо! Сходить сонечко. Прокидаються зі сну маленькі звірята, пташки і квіточки. Сьогодні всі святкують прекрасне свято Великодня. Ой, я справді заблудила. О, а це хто співає? Глибоко в лісі лисичка-сестричка прибирає свою хатку до Великодних свят. Друзів. Може, я тут заховаюсь? Може, там і знайду щось попоїсти? Смачне молоко. В хаті Дереза відразу почала ласувати. Няячко, ням-ням. Ой, вже по писанці. А всі ці ласощі лисичка-сестричка придбала на Великдень. Ням-ням. А ось лисичка повертається з лісу. В руках в неї шутка і чує чийсь голос. Ой, Боже, вона вже повернулась. І раптом згадала, як її маленьку били. Христос воскрес! Хто тут? Я вас заколю! Я вас затопчу! Тут вам смерть! Боженько, ой, горенько! Бідна моя головонько! Ну, це мені вдалося. Тепер я тут господиня. Тим часом глибоко в темному лісі блукає Петрусь. Ух, дурний пень! Бідна лисичка-сестричка кружляє довкола хатки. Ой, злякалась я! Та це зайчики! Подумайте, страшне якесь чудовище залізло в мою хатку! Страшне чудовище. Ми ще ніколи такого не бачили. Давай подивимось. А коза Дереза стала дуже самопевна. Ці зайчики мене не злякають. Аж ось справжній хвалько. Це вовчик-братик іде до лисички-сестрички на Великдень, щоб похвалитися своїм новим жупаном. Ах, я
чабана, не слухає чабана. Ту я зараз зачу прийду та і покараю. Він бачить стурбовану подругу. Що сталося, лисиченько? Чого ридаєш, серденько? Три слізеньки, сестричку, не журись. Веселенько, усміхнись. Не всміхнуся, погочику, брате, як тобі тай мені. З переляку лисичка вліває і падає вовчику на руки. А тим часом коза Дереза пустує в домі лисички і оглядає косичку. Яка гарна фатушина. Як пахнуть квіти. О, що це? Хтось іде. Ах, Валько вовчик дуже певний себе. Ліпше тікаймо. Хоч голос попечі. Та вже надто дуже. Утікай, мій друже. Тікаймо. Раптом чується в лісі тріск гілок і шум. В гості до лисички суне весела триця ведмедів. Який чудовий ранок! Сьогодні Великдень, лисички прийняття. Хо-хо, добре наїмося! Дарунок несемо солодкий медочок. А ти погана бджола, геть? Забирайся, не кусай мене. Та вона тобі нічого не зробить. Раптом зустрічаю стурбовану лисичку. Що, біда лисичко, якесь лихо в тебе? Лихе чудовище. Вигнали лисичку. Залізло в хату? Ну, ходімо, побачимо. Ми його розітрем на порох. Так, ходім, хлопці. Жде на нас робота. Ходім. Обережно, прошу. Ой, боюсь. Гляди у віконце, ми його побачимо. Піднеси мене. Ой, ти, болило незграба. Я нічого не бачу, що ти плетеш. Я вам покажу, я вас розколю, я дужче за вас. Попали. Що то за... яке страхіття. Краще втікаймо. Усі ведмеді поперекидались з ляку та й чкурнули, хто куди втікати. Тікаймо!
а в лісі Петрусь зустрічає зайчиків. Потвора! Потвора! А Петрусь вже знає, про кого мова, і всі разом ідуть лисицьці на поміч. Бідна лисичка-сестричка. А це хто виходить з води? Ой, я рак, не борак, я не простий козак, через те на мені не кірея, не сірак. Я над раками пан, я болотний гетьман. Подивіться, люди добрі, які пишний жупан. Чого це ти, діточко, плачеш? За слезами світу не бачиш. Лисичка розказує, як ведмеді і зайчики і вовк всі наділися страху і кинулися в розтіч. Зайчик, вовчик, ха-ха-ха! Всі налякались, ха-ха-ха! А мене ніхто не злякає. Рак-неборак скликає всіх жителів ліса. Приходьте всі, лисичка в біді! Давайте у наступ, всі разом у бій! Хто це? Що він? Ходімо! А може це справді коза? О, мій бідний нісу! В єдності сила, ходімо звіра! Ставаємо у лаву, наступаємо! Ходімо, ходімо! Так, ідемо! А Дереза собі не журиться. Не боюсь, нас вас добре насміють, нас. Гей, коза, не хвались, глянь, но краще подивись, нас тобі не злякати. Їх так багато. Швидше з хати. А Петрусь благає, вона бідна сирітка. А рак не слухає. Яка сирітка? Ой, мені. Чи так, чи не так, але карамузи йдуть. Хто лисичці, хто сестричці, та за кривду заплатить. Ну, я готова. Починається метушня, і всі наступають. О, чудовище страх, ти вже в моїх кліщах. Я тебе не боюсь, я на тобі помщусь. Подивіться, коза, глянь, пустунка яка. Та ж тільки коза, от дурна голова. Та ж це бідна коза. Ой, бідна сирітка, простіть мені. Ніколи. Ой, прошу, вибачте мені, я шукала хати. Та нікому її слухати. Звірі були до краю обурені. Одній мамі зайчисі защеміло серце. Я вас прошу, помиримся. Це ж Великдень. Простіть. Так, сьогодні Великдень, кізенці простім. Боже, вона так проситься. Ну, хай вже буде.
Простім її. Дякую. Які ви добрі. На радощах Дереза та Лисичка обнялись. І всі почали в цей день весняного праздника виводити великодні гаївки.